МЗС Німеччини порекомендувало громадянам країни взагалі не відвідувати Російську Федерацію. МЗС Німеччини посилило рекомендації для мешканців країни та людей з подвійним громадянством щодо поїздок до Росії. Про це йдеться у заяві на сайті зовнішньополітичного відомства ФРН. У ньому міністерство рекомендує своїм громадянам утриматися від відвідування Росії. Влада ФРН вперше використала слово «настійно» у питанні поїздок до РФ. Цитую. Поїздки до Росії настійно не рекомендуються. Йдеться у повідомленні. І у повідомленні МЗС відмічено ризик атак безпілотників, зокрема на Москву. Відомство також не відкидає атак на громадський транспорт, зокрема і на потяги. Мешканців ФРН особливо застерегли від відвідування прикордонних з Україною регіонів Білгородської, Воронезької, Курської та Брянської областей. До слова, близько 60% мешканців Німеччини виступають проти постачання Україні далекобійних крилатих ракет «Таурус». Про це свідчили результати опублікованого вчора опитування, проведеного на замовлення інформаційного агентства DPA, пише Марко Ріст. Згідно з результатами опитування, лише 28% цих респондентів вважають, що офіційний Берлін має ухвалити позитивне рішення щодо постачання даних систем озброєння. І також президент Франції Еммануель Макрон зустрівся з лідерами парламентських партій Франції вранці 7 березня. Він розповів їм про війну в Україні, про те, як варто підтримати Київ. Повідомляю з посиланням на Ле Фігаро. Згідно з коментарями лідерів комуністів Фаб'єна Руселя та ультраправого національного об'єднання Джордана Бардели, Макрон підтвердив їм, що немає наміру встановлювати жодних обмежень або жодних червоних ліній щодо підтримки з боку Франції. Голова французьких зелених Марін Тоннельє, підсумовуючи міркування Макрона, сказала, що встановлення обмежень для нас самих дасть президенту Росії Владимиру Путіну порівняльну перевагу. Президент дуже серйозно говорив про необхідність швидкої мобілізації додаткових ресурсів для боротьби з російською загрозою в Україні, розповів Ле Фігаро, один із присутніх на зустрічі політиків Бертран Панше. Кілька присутніх на умовах анонімності розповіли Ле Фігаро, що Макрон на зустрічі з картами в руках пояснював ризики відходу України від лінії фронту на користь російської армії. Цитую, він пояснив нам, по суті, що як тільки ми підтримуємо Україну, але почнемо говорити, що обмежуємо себе, Владимир Путін швидше за все матиме успіх, пояснив один із співрозмовників. На Єлисейських полях зустріч Макрона з лідерами політичних партій поки не коментували. Як відомо, 17 лютого президент Франції Еммануель Макрон доручив уряду зробити заяву перед парламентом стосовно двосторонньої безпекової угоди, підписаної з Україною, та ситуації в Україні загалом, після чого будуть дебати і голосування. Також у Європі другий тиждень обговорюють резонансну заяву Макрона про можливість відправлення західних військ в Україну. Про це і не тільки поговоримо із наступним гостем, якого долучаємо до прямого ефіру, Микола Маломуш, генерал армії, екс-керівник служби зовнішньої розвідки України, з нами на прямому зв'язку. Пане Микола, я вас рада щиро бачити, і слава Україні. Вітаю, героям слава, радий бачити. Пане Микола, екс-речник Генштабу Збройних сил України повідомив, що Україна вже готувалася до ядерного удару з боку Росії в квітні 2022 року. І що Росія могла вдарити по Львівщині на Великдень 22-го, і військові на Яворівському полігоні, що межує з Польщею, були до цього готові. Наскільки, на вашу думку, цей удар дійсно був можливий на той час? І що конкретно могло зупинити Росію не робити цього? В першу чергу, це одна із версій. І ми дійсно готові до різних сценаріїв. На той період готувалися навіть до такого тактичного ядерного удару, тому що стратегічний по території України неможливий. Всі ядерні засоби стратегічного рівня б'ють на 3, 5, 15 тисяч кілометрів. Тому дійсно такі варіанти розглядалися, але на той період Путін не готов до таких сценаріїв. Він думав, що проведе ряд стратегічних операцій, легко захопить Київ і фактично окупує всю територію нашої держави, включаючи Львів. Не було ніяких альтернатив, що там залишити Галичину, наносити удари окремо по Львову. Було конкретне завдання захопити тими засобами, які в нього є. І з другого боку передбачав, що більше громадян України підтримують його режим, а зайде нове керівництво Росії, колаборантів, які вони вже намітили, і окупують повністю нашу державу. Зрозуміло, це прорахунок стратегічного рівня, тому застосовувати ядерну зброю, це вже було перейти всі стратегічні межі, і
уже йти на конфронтацію не тільки політичну, але й військову країнами світу, в першу чергу ядерного клубу країн НАТО. Це США, це Британія, це Франція. Тому мало ймовірно, що він застосовує зброю, хоча погрожувати, і зараз він погрожує постійно. Але сценарії протидії тактичним ядерним ударом, стратегічним, я думаю, що треба розглядати постійно, показуючи Путіну, що ні одне його розгортання ядерних засобів любого типу не залишиться без уваги, і паралельно тут же будуть розгортатися наслідувати на нього всі засоби і стратегічно тактичні ядерних країн НАТО, а в перспективі, якщо ми говоримо інших країн, тому що ядерна війна знищить все людство. І китайців, і турків, і індусів, які мають перші розвідувальні країни ядерну зброю, і країн НАТО. Тому в даний момент є перспектива консолідації всіх країн світу проти Росії, особливо в форматі протидії ядерній загрози. Я думаю, що той формат це була тільки одна із фейкових інформацій. На той період Путін не був готов до нанесення якихось ядерних ударів по території України, зокрема по Львову.